Ні, це не обман зору. Натовп дійсно рухається новим мостом, щоправда, незаконно. Масову ходу у вечірній час організували невдоволені містяни, які не витримали довжелезних черг на транспорт. Переправу штурмували понад 30 людей, серед яких були і діти. Як пояснюють самі бунтівники, зробили це вимушено. Адже з початком навчального року та робочого сезону пасажиропотік значно збільшився. Це суттєво вдарило по і так недосконалій транспортній логістиці міста. Додалося і охочих безкоштовно проїхатися річковим таксі, через що величезні черги перетворилися на нескінченні. А найбільшою незручністю, за словами людей, і надалі залишається центральний міст, який самотньо стоїть посеред міста і муляє очі. Всі ці труднощі день у день впливають на нервову систему дніпрян. І ось мить, коли терпіння урвалось, таки настала.